А ми, упоравшись, пішли шукати нової хати і знайшли зелену хату і кімнату у гаї темному. В лугах, в степах широких, в байраках, крутих, глибоких, всюди хата. Це нова серія документального проєкту «Стріха». І цього разу ми хочемо розказати вам про те, що ми знайшли, мандруючи центральною Україною. А саме, дивовижні столітні вітряки, реставровані мазанки Полтавщини і околиць Києва та унікальний, пронизаний народною культурою український модерн. Кінець 19 століття взагалі в європейському світі – це відхід від, по-перше, класичних взірців, грецьких, римських, або їх суттєвий перегляд, і відхід від історизмів. І тобто кожна країна почала виробляти свої підходи до того, яким воно має бути. Справді, мода на італійське відродження, необарокко, неоготику свого часу заповнила всі тодішні європейські міста і зробила їх схожими одне на одне. Тоді молоді архітектори почали шукати нові індивідуальні стилі. Цей стиль і отримав назву модерн або ар-нуво – нове мистецтво. Це початок ХХ століття, це величезне піднесення української ідеї, це вже поява політичних українських партій, бурхливого розвитку досягає українська література, український живопис, українська музика, український театр. Це піднесення, це треба було просто відчути. На теренах України, власне, постало питання, що яким має бути оцей загальносвітовий тренд ар-нуво, чи може він взяти в себе якісь елементи традиційної української архітектури. Питання було в тому, що чи взагалі існує українська архітектура, українська культура поза селом і поза церквою. Тому що загалом тодішня така доктрина була в те, що українська архітектура є селянською, українська культура є селянською, і далі, ніж барокові церкви 17-го, початку 18 століття, вона не проявила себе. І якраз з цим тезисом почали боротися архітектори. Будинок Полтавського губернського земства – головна візитна картка українського модерну і міста Полтава. Але на початку ХХ століття реалізація цього унікального проєкту в абсолютно новому на той час стилі висіла на волоску. Спочатку вищим керівництвом з Москви було нав'язано проєкт, типовий для тогочасної Російської імперії, в стилі французького псевдоренесансу. І незважаючи на опір зі сторони самих представників земства, у 1901 році будівництво почалося. Але вже за кілька років його вдалося зупинити. Більшість земств проголосували за те, що проєкт потребує заміни. І врешті-решт, у 1903 році, коли будівництво вже йшло, тобто периметр будівлі був вже визначений, почалося зведення стін, будівництво було заморожено, оголошений був конкурс на проєкт, новий проєкт, тобто, грубо кажучи, це був проєкт фасадів, тому що план вже більш-менш був встановлений. На конкурс подали 6 проєктів, серед яких був і проєкт 30-річного Василя Кричевського. На той час він працював головним помічником дуже відомого харківського архітектора Олексія Бекетова. То Кричевський мав великий практичний досвід. Крім того, він багато подорожував селами нинішньої Харківщини, Сумщини, Полтавщини, досліджував старовинні церкви, досліджував улаштування і оздоблення старовинних хат, які використовувались кольори, які використовувались орнаменти, які використовувались різьблення, які матеріали. В журі конкурсу був художник Сергій Васильківський, відомий з Харкова. Він знав Кричевського, і він, звісно, розумів, що Кричевський – це їхня надія зараз показати щось кардинально інше. Сміливий проєкт Кричевського також підтримав знаний етнограф і архітектор Опанас Сластіон.
Хоча інші члени журі ще не були готові до експериментів у новому стилі. Коли постало питання про проєкт Кричевського, спершу за нього було 2 голоси проти 6, але після промови самого Сластіона до нього прислухалися, і зрештою проєкт Кричевського переміг. І ми тепер бачимо безцінний шедевр українського стилю в Полтаві. То це неймовірно. Це наш скарб. Сьогодні будинок Полтавського земства діє як краєзнавчий музей імені Кричевського. Гуляючи його залами, можна не лише дивуватися масштабу реалізованого проєкту міської архітектури, але й побачити сотні відсилок до народної архітектури і декорування, які раніше не виходили за межі села. Щодо референсів, вони такі загальні, це не конкретні якісь об'єкти, це загальні типи об'єктів. Це дерев'яна церква, однозначно. Це ми бачимо в баштах, бачимо в загальній цій похиленості стін. Зовнішнього фасаду, якщо подивитись уважно, вони трошки похилені, вони не вертикальні. Тому що вони таким чином відсилають до дерев'яних церков, які будувалися так з вимог стійкості, але це надавало їм величезної краси, стрункості. І оцю стрункість Кричевський переводить сюди. Це було дуже складно, чесно кажучи. Виконроби не хотіли це робити, вони хотіли зробити все простіше, але Кричевський наполягав, що це дуже важливо. Це і традиційна хата, але хата не така собі звичайна, а заможна хата. Червона смуга, яка йде по головному фасаду, це знову ж таки з традиції фарбувати червоною вохрою, розфарбовувати стіни українських хат. Тому він переносить цей приклад до цієї будівлі. Форма дахів будинку Полтавського земства – нерівний трикутник, а також характерний скат даху. Також данина українській традиції. Це якраз атрибут більше характерний для слов'янської, в тому числі здебільшого для української будівельної традиції. І його немає там умовно в Північній Європі. Тут ми мали справу з фахівцями, архітекторами, які приїжджають, кажуть, у вас такі дахи, ми таких не бачили. Це характерна особливість якраз. Для них вони одразу це вирізняють. І, звісно, будівлі в стилі українського ар-нуво можна легко впізнати за шестикутними вікнами та шпилями. У будинку Полтавського земства шпилі увінчані символами сонця. Вони якраз дуже були поширені і в культовій, і в цивільній архітектурі доби 17-18 століття. Якщо це була цивільна будівля, її не можна було вінчати якимсь оцим козацьким хрестом. Її увінчували сяйвом. Це як символ піднесення, символ поступу, символ розвитку. Це було надзвичайно важливо. Окремо я б все-таки зазначив на важливість орнаментів, такі як дерево життя, воно постійно присутнє. Використання керамічного фасаду не є традиційним. У нас немає таких прикладів суцільно керамічних. Але і в українських церквах періоду українського бароко, козацького бароко, ми знаємо про використання керамічного декору на фасадах. Ми знаємо про величезну практику поширення використання керамічних кахлів в оздобленнях інтер'єрів. І печей, і частини інших приміщень. І Кричевський цю традицію виносить назовні. Тобто в цьому і проявляється це не банальність, це не в лоб, це не просто збільшена хата, збільшена церква, це не збільшена гетьманська кам'яниця. Він дуже грамотно це інтерпретує. Патріотизм виховувався в елементах, в деталях. То там між першим і другим ярусом вміщені герби повітів Полтавської губернії. І там і Лубни, і там і Пирятин, там і Гадяч. Важливою ознакою модерну в архітектурі була локальність як самих матеріалів, так і ремісничих виробів. Для втілення проєкту архітектори залучали окремих місцевих майстрів та цілі місцеві виробництва. Керамічні герби виготовляв Миргородська художньо-промислова школа. Орнаментальні ці всі композиції виготовляли опішнянські майстри. Окремо там були замовлення на різьблення по дереву. Ми бачимо це і на дверях, це різьблені вироби всередині, це різьблення балконів в головному залі, використаний залізобетон, що робить цю будівлю дуже сучасною, багато металевих конструкцій. Тобто тут працювали і серйозні промислові виробництва, і до кустарних майстрів. І бачимо це особливо на керамічному оздобленні цього дворового входу. Оці плитки, які там, вони суттєво відрізняються від інших. Вони такі більш народні, більш такі неправильні, якісь хаотичні. Тому що спеціально, знову ж таки, Кричевський хотів дати можливість
представити весь спектр цих індивідуальних майстрів, які роблять таке наївне мистецтво. Воно теж тут представлено. Таким чином, ця будівля не просто стала візуальним взірцем українських якихось орнаментів, там символів, кольорів і так далі. А вона ще і дала роботу оцим всім промисловим виробництвам, які на той час були не в найкращому стані, тому що промисловість поступово витісняла оці всі народні виробництва. Будинок Полтавського земства не лише відбивав загальні європейські архітектурні процеси розвитку ар-нуво, але й уособлював ту шалену внутрішню хвилю українізації, яка вирувала на зламі 19 і 20 століть. Цікаво, що український модерн доказав, що українська архітектура може бути міською, цивільною, повноцінною. Тобто, чи можемо ми взяти це напрацювання українського модерну? Мабуть, можемо і, мабуть, повинні, але точно не маємо робити нові будівлі з башточками, шестикутними вікнами і казати, що от ми відроджуємо традицію. Ми маємо піти далі. Так, сучасна архітектура має відповідати сучасності. І на той момент будинок Полтавського земства був уособленням модерної, сучасної доби. Він не лише став зірцем українського модерну, але й дав шалений поштовх розвитку стилю. Потім з'являються будівлі в стилі українського модерну по всій Полтавській губернії. Кременчуцьке земство замовляє також в українському стилі. В Сорочинця, в Хомуці кредитні товариства в українському стилі, українського модерну. В Миргороді цілий комплекс був водолікарні, грязолікарні Миргородського курорту, зведені знову ж таки в стилі українського модерну. Одним з основоположників стилю був уже згаданий раніше Опанас Сластіон. Опанас Георгійович Сластіон, відомий на той час викладач Миргородської керамічної школи, поціновувач української минувщини, етнограф, графік, громадський діяч, музикант, кобзар – це все про нього. Народився Опанас Сластіон в місті Ногайськ, що зараз у Запорізькій області. Отримавши освіту в Петербурзі, він повертається до України і починає активно розвивати українську культуру. Він вибирає провінційний Миргород, тоді ще мало відомий, ще не відкрито було родовище мінеральних вод, навчає дітей, розвиває гончарну справу, керамічну справу. В нього було багато споруд впливу на Миргородщині, і селянської спілки, і Миргородського курорту, і кооперативного товариства. Але всі вони до нас не дійшли, навіть споруди на Миргородському курорті, а дійшли саме школи. Ця споруда не що інше, як пілотний проєкт, де викладена ідея Опанаса Георгійовича Сластіона, одного з творців українського архітектурного стилю. Школа, земська школа, вона і зараз є окрасою нашого села. Цей пілотний проєкт був надзвичайно успішним, і вже масово в 1912 році стали забудовуватися школи по всьому Лохвицькому повіту. Їх нарахували 54, це ті, що на сьогоднішній день відомі. Це зараз територія і Сумської області, і Чернігівської області. У нас в Лохвицькому краї найбільше їх залишилося. В такому стані, який можна побачити і навіть побувати всередині. До десь 1993-5 років у нас тут навіть навчалися дітки. Зараз в цьому приміщенні діє одночасно два музеї: музей розвитку освіти і народознавчий музей. Це єдиний навчальний заклад, який зберігся, діє по сьогоднішній день за призначенням, як навчальний заклад. Оце все наші досягнення, це дітки, які виступали. До 8 класу, Да, з 1 по 8 клас у нас немає 9-го. В школі тепло, це екологічно чиста школа. Такого ще приміщення, в нинішніх часах це баснословна сума збудувати подібне приміщення. Це реконструкція, звісно, вже в 90-х роках, коли підведено було центральне опалення, опалювалися, коли дітки навчалися тут. Приміщення тепле взагалі, стіни надзвичайно товсті, широкі, мабуть, сантиметрів 60-80. Ну і бачите, що сам фундамент надзвичайно високий. Це знову говорить про що? Про те, що приміщення дуже-дуже тепле.
Так, запрошую вас до школи, до нашої. Оце перед вами коминок. Ну тут, звісно, замінена вже дверцята ці. А оце в тому первозданному вигляді, яке було використане під час забудовища. Це на початку ХХ століття. То топили оцими коминками. Їх було з цієї сторони. Ось, бачите, 1, 2, отам 3 і ось 4. Будівлі шкіл особливо вражають, якщо пригадати, де діти навчались до цього. Найчастіше вчились просто в хатах, приміщення яких використовували під школи. Тому зведені Сластіоном будівлі з високими стелями і вікнами стали не лише яскравими творами архітектурного мистецтва, але в першу чергу важливою освітньою реформою. Дуже цікава річ цієї школи полягає в тому, що 2 суміжних класи з'єднувалися от такою пересувною стінкою, яка робила актову залу і, відповідно, сцена. Тут сидять глядачі, а там є навіть підвищення сцена. Це був свого роду актовий зал. А це музей освіти. Перед вами сцена, про яку я говорила, де виступали діти. І посередині, бачите, рижа дірочка, там кріпили ялинку. Школа розрахована була на 70 учнів, 1-3 клас один вчитель, 2-4 інший вчитель. Те, що будівля була розрахована також і для проживання, стало в пригоді і наприкінці ХХ століття. В середині 90-х років, коли я приїхала сюди на роботу, тут був інтернат і жили вчителі, ті, які були направлені на роботу до нас у школу. Якщо звернути увагу на фасад будівель, то окрім вже знайомих нам шестикутних вікон, одразу впадає око оригінальна деталь – цегляна вишивка. Прикраси цегляною орнаментацією народні школи запропонувала Олена Пчілка. Вона мешкала поруч з Миргородом в Гадячі. Вона надіслала зразки із своїх альбомів, вона збирала цю народну творчість. Був іще один цікавий елемент, який можна було зустріти в деяких школах. Це тризаломне вікно-башточка на даху, яке називається люкарна. Ця надбудова наслідувала у собі верхівки народних храмів. Такі башти-вікна були рідкісними і тоді, але на сьогодні унікальних люкарен залишилось взагалі одиниці. Напівзруйновані, звісно, але вони є. Це взагалі велич і краса, а може навіть і гордість нашої школи. Дахи, що торкаються неба, в українському модерні особливо поетичні. Двоярусні вони нагадують китайські пагоди, а декоративні башточки збудовані як переосмислення церковних бань, щоб наголосити, що школа – це храм знань. Але, як ми знаємо, радянська влада не любила храми. За радянської доби були розібрані шпилі і абсолютно перебудований вхід. Немає вежі, немає другого поверху. Така навіщо їм прагнення до високої мети? У них була одна єдина ідея збереження існуючих для них порядків шляхом того, щоб забезпечення мінімуму для народу, і за оцей мінімум народ повинен був мовчати. Якщо почнемо багато думати, ми зрештою придумаємо, що то влада злочинна. Ну і все. Згодом чимало шкільних будівель було переобладнано під магазини, клуби, витверезники, приватні оселі і навіть гаражі. Радянська влада знищила велику кількість творів, яким Опанас Сластіон присвятив своє життя. Сам він помер у Миргороді в 1933 році, в часи Голодомору. І хоча радянська доба давно минула, в часи незалежної України школи продовжують руйнуватися, продаватися і розбиратися, знищуватися. За радянської влади це робили свідомо, а сьогодні просто від незнання, нерозуміння цінності і відсутності належного захисту. На батьківщині мого батька в селі Шмиглі школа не збереглася буквально за останні, можливо, 10 років. Там є і людина, хто її викупив, і хто її розібрав. І за це все люди знають і ставляться з такою відразою, з таким болем про це все йдеться мова. В останні роки активісти, які намагаються зупинити руйнацію споруд, об'єдналися в організацію «Школи Лохвицького земства». Вони пишуть петиції, звертаються до влади,
меценатів та громади. Однакових проєктів нема. Для кожного села своя родзинка. Кожна школа була паспортизована, і занесенням тепер до державного реєстру вони охороняються. Якби це сталося років на 10-15, Шмелівська школа була б врятована, Сенчанська школа була б також збережена, вона б зараз стала окрасою села. Поки що з 53 шкіл охоронний статус вдалося надати лише для 37 будівель. Амбітна мета активістів – внести школи Сластіона в перелік об'єктів світової спадщини ЮНЕСКО. Протягом нашої експедиції ми натрапили на ще один феномен народної архітектури – млин. Зараз на всю Черкаську область їх залишилось лише 8. А колись було понад 10 тисяч тільки вітряних млинів, по 60 у кожному селі. Вітряк ламає багато стереотипів. От наші діди були неграмотні, вони там були темні. Які вони були неграмотні? Збудувати таку інженерну конструкцію, розрахувати шестерні, масу треба знань різних, геометричних, математичних, знати деревину, яку пору року деревину треба пиляти, як її заготовляти. Це теж треба було знати, щоб цей механізм працював. Назар Лавріненко народився тут, в селі Івківці, що на Черкащині. Він завжди цікавився вітряками, отримав фах історика та етнографа, а згодом заснував Українську млинологічну асоціацію. Будеш мене підписувати, напишу кандидат історичних наук, керівник Української млинарської асоціації, а не хер собачий. Тому знає про вітряки практично все. Появилися вони в нас із заходу прийшли. Німецький вітряк, як хата Баби-Яги, повертається на 360 градусів навколо своєї осі. А голландський стоїть на фундаменті, а обертається лише башта з крилами. Тобто голландець – це вже наступний етап еволюції млинарства. Голландців значно менше було в нас, це вже більш пізні вітряки, більш нова технологія. Один з таких унікальних млинів, ще й відреставрований, знаходиться в селі Пустовіти. В центрі нашого села, трошки позаду нього, знаходиться вітряк голландського типу, який був збудований місцевими умільцями, а власником його був славетний Кузьма Денисович Дрига. Цей вітряк є єдиний в Україні, аналогів йому в нас немає. На даній фотографії ви бачите сім'ю Кузьми Дриги. У нього було 6 синів та 4 доньки. У нього в сім'ї у батька був млин. Він, коли одружився, він став жити в окремій хаті і побудував свій перший вітряк уже з батьком, а потім поїхав на навчання у Францію. 45-50 років десь так йому орієнтовано було. Він уже мав господарство, в нього вже були 2 млини кізлярського типу. Дорослі були сини, уже, які б йому могли допомогти. І він мав чимало грошей, от він поїхав за кордон. Їхав він через Одесу пароплавом, мався доїхати до Голландії, бо почув про це, що там в Голландії є такі вітряки. Він мав вже це господарство, він хотів його розширити. Але він не доїхав до Голландії, зупинився у Франції. Він запізнився на пароплав. І зустрів там чоловіка, який каже: "У мене теж є такий млин, хочеш попрацюй у мене, і я тобі розкажу". І він у нього 2 роки працював як наймит. Звідти вже Кузьма Дрига привіз креслення нового млина і камені. Хороші жорна, без тріщин, шорсткі і пористі. Їх виготовляли каменети зі шматка породи. Як правило, робили з кількох частин. З'єднували будівельними розчинами чи гіпсом. В Україні тоді мало видобували потрібне каміння. Тому возили із Європи. 2 роки вони будували. Тут, щоб ви розуміли, рівна місцевість, цей пагорб насипаний. Є така історія, що коли насипали, то ввечері запрошували молодь, запрошували гармоніста, який грав там на гармошку чи на баян. І під цю музику молодь утоптувала пагорб. Люди, які заходили в млин, вони сюди складали мішки з зерном і пересипали в такий відсік. Далі зерно піднімали механічним способом нагору. Тобто це ліфт. Те, що мішки не потрібно було носити, дуже пришвидшувало процес. Але навіть це не змогло вирішити проблему багатоденних черг. Знали, приїжджали люди, і кілька
днів чекали помолу, тому що таке високоякісне борошно, ну, якби в Україні більше, ну, я не буду стверджувати, але мало де мололи. На другому поверсі знаходиться перше та друге жорна. Піднімаємось з вами на ще один ярус, третє жорно, четверте і ще п'яте там далі. На одному жорнові за 15 хвилин можна було змолотити мішок зерна. Тут таких механізмів 5. Вітряк працював і вдень, і вночі. Тобто це 20 мішків на годину, майже 500 мішків на день. Така ефективність досягалась завдяки новітньому на той час голландському механізму. І башта автоматично поверталася туди, звідки віяв вітер. Автоматично. Погляньте, яке колесо. Млин – це місце сили. У 1926 році Кузьма Дрига помер. Синів розкуркулили й одного з них заслали на Далекий Схід, в табір. 2 менших млини зруйнували, але більший вдалося зберегти. Під час Другої світової люди самостійно охороняли млин. Люди всі роки окупації вночі ночували під млином, щоб його не зірвали, тому що він годував. Він спасав людей. Ті люди, які працювали на млині під час голодовки, вони теж, їхні сім'ї вижили. І ми це знаємо. Його треба було берегти. Коли молотити зерно почали за допомогою електрики, про млини стали забувати, розбирати, знищувати чи просто кидати в полі. Але і тут миронівцям пощастило. Керівники колгоспу поставились до млина з повагою. І у 80-х роках відбулась перша реставрація. А в 2017 році за рахунок місцевих підприємців пам'ятка була реставрована вдруге. Сьогодні млин може навіть працювати на електриці. Млином опікується місцева громада. Сюди водять екскурсії, і навіть зараз, навіть під час війни, тут постійно зупиняються проїжджаючі авто, бо люди хочуть сфотографуватися. Ну, для нашої України, яка є хліборобським краєм, це пам'ятка нашим предкам, які працювали на цій землі. Тут живуть трударі по сей день, вони працюють, і по сей день хліб, земля наша дуже родюча, вона приносить прибуток людям. Завдяки таким небайдужим до свого села людям поодинокі млини досі стоять. Так, у 2006 році Назар ініціював місцеву толоку, щоб відновити вітряк, який він полюбив ще з дитинства, і руйнацію якого спостерігав протягом багатьох років. Пройде рік, 2, 3, 5, і мої діти будуть колись, і вони вітряка не побачать. Тобто я конкретно захотів цей вітряк відновити для своїх дітей, щоб вони ще побачили. Зайдіть на нього, подивіться. Отаку ми зробили табличку. Спомник працівникам села, пам'ятка архітектури початку ХХ століття, Одинцівський млин. Збудовано в 6-му році, охороняється державою. Остання строчка, виходячи з того міркування, що держава – це ми. З вами, тому він охороняється державою, а не якимось інститутом примусу. Ні, от охороняється нами з вами. Ось таким вітряк був до реставрації. Він мав уже просто впасти, але громада взялася його рятувати. На стенді записано кожне прізвище підприємців, селян, пенсіонерів і навіть дітей, що допомагали відновлювати вітряк. Зійшлися старе, мале, криве, на палицях. От, і діти приходили, всі прийшли. І тут його реставрували день, 2, 3, а потім поставили столи, кашу варили тут, як має бути на толосі. А потім відновили і механізм крил, і внутрішні механізми відновили всі, і зробили його повністю діючим. Щодо внутрішньої конструкції, ми бачимо оцей стовп, який закопаний в землю. На 2 третини він в землі стоїть і обсипаний сіллю. Тут 2 вози солі. Сіль притягує вологу і дуб стає мореним. Тобто він не гниє. Ось він 100 років простояв, він до сих пір виконує свої функції. Коли Назар з громадою реставрували вітряк, то не маючи відповідних знань, спершу зробили шестерню з акації. Але вона поламалася, щойно млин запустили. Якщо я тоді кажу, діди, з чого його робити? Підкажіть. Да, мені батько казав, робити його треба з верби, усі основання, я кажу, роблю, основу. Нижній верх, вона м'яка. А усі зуби треба робити із ясеня. Він твердий і пластичний. І він не тріскається при нагрузці. Він кришиться, але не кришить. І він грає в м'якій вербі, і тоді воно буде працювати у тебе. Зробили, працює як часи. Це елемент української культури.
Культура. Що таке по визначенню? Це сукупність досягнень людства на певному етапі розвитку. От на певному етапі розвитку оце був пік наших досягнень. Інженерних, технічних і так далі. Млини зникають дуже швидко. Ніхто навіть не встигає замислитись про те, що вони є пам'ятками нашої культури. Лише за останні 3 роки Черкаська область втратила 8 подібних вітряків. Кажуть, нема млина в Горобі. Я дзвоню, кажу, діду, що там вашим млином случилося? Та, каже, ото кукурузиня, пам'ятаєш, там стояло вокруг нього кукурузиня, поняв? Все. Діти гралися, там підпалили, там він згорів. І тут приходиш, його нема повністю, ви втратили його. Просто втратили і все, він помер. Тому ми їх втрачаємо, друзі. І ви тільки що мали унікальну нагоду погуляти. В живому ще вітряку. Окрім того, що Назар ініціював реставрацію вітряка, він також займається розвитком туризму і дозвілля в Івківцях. Але його велика мрія – створити тут музей млинарства, куди були б звезені вітряки різних типів з усієї України. Якщо поїздити сільськими дорогами і трохи потеревенити з місцевими, майже в кожній громаді знайдеться своя історія про дауншифтерів, які проміняли місто на життя в селі. А дехто навіть знімає про це свій влог на Ютубі. Я сам з міста Умань, проте народився в Криму. Я квартирна людина, яка ніколи не проявляла інтересу до землі. Але десь щось там в голові здвинулося після тривалих мандрів різними країнами. Мені доводилось зустрічати цікавих, неординарних людей. І коли ми з ними тісніше знайомилися, вони запрошували, поїхали до нас в літній будиночок, або на дачу, або ще кудись. І зазвичай це були дуже нестандартні, нетипові будівлі. Наприклад, то міг бути пенсіонер в турецьких горах, чи то литовці, які в соснових лісах мають старенький будиночок. Елементарно, колиба в Карпатах, де ти в поході можеш заночувати і погрітися біля вогнища, яке тріскотить і тебе наштовхує на якісь високі роздуми. Тобто ти повертаєшся до чогось такого простого. Після тривалих подорожей світом Дмитро з дружиною вирішили залишитись жити неподалік Умані, в селі Старі Бабани, у відреставрованій садибі початку 19 століття. Спочатку це було бажання мати свою невеличку дачку. Місцевий хлопчина сказав, що я тут бачив, хатинка старенька продається. І коли я побачив її вперше, то зрозумів, що, мабуть, це саме той варіант, який я шукав. Хата і все, що в ній, воно немов машина часу. Ось, наприклад, із цікавих неординарних штук, які ще можна в наш час зустріти, це ось такий ключ. Хоп, і хата закрита. Потім я приїжджаю, навпомацьки на слух, раз, два, і відкриваю. Переходячи поріг, я з нею вітаюся, прихиляюся, бо якщо цього не зробиш, то гепнешся головою. Це кімната, яку ми першочергово взялися її доводити до ладу. Класична піч, вона діюча, вона нас гріє, вона нас годує. На лежанці взагалі кайф, якщо вранці прокинешся, то неможливо з неї піднятися, наче прилипаєш до неї. І навіть є відео про те, як ми її реставрували. Все, що ми робили з цією хатою від початку і до сьогодні, ми знімаємо для свого YouTube-каналу, який має назву «Дімон, пройди світ». Підписуйтеся, не соромтеся. На каналі Дмитра є поради для тих, хто хоче наважитись на щось подібне. Хоча він чесно попереджає глядачів, що це непростий виклик, який забиратиме дуже багато часу. Адже в глиняній хаті постійно будуть жити комашки, робити нірки жуки. Таке воно екологічне житло. Це як стара бабуся зі зморшками, яку ти, як не масти, не вимащуй, але молодухою вже її не зробиш, і вона завжди буде такою похиленою, кривенькою, не ідеальною. Але особисто мені це якраз подобається. У своєму домі Дмитро сповідує ідеологію простого життя, ставить душевний комфорт на перше місце. А крім українських артефактів, збирає також сувеніри з усього світу. Тут у нас етно-інтернешнл. Тобто тут і Африка, і Єгипет, і Індія, і всього потрошку. Такий наш своєрідний мандрівний каламбур. І Тарас тут
Зараз у нас із сучасного підведено лише світло. І те не вдосконалене, бо все на переносках. Води у нас немає. Ось наш умивальник – це така теж чудернацька конструкція, якої вистачає на день, щоб умиватися, підмити посуд і ноги перед сном. Насправді розумію, що багато для щастя не потрібно. Тобто тут я себе відчуваю по-справжньому щасливим і, мабуть, більш навіть фізично почуваєшся крутіше, ніж в місті. Тобто забуваєш про різні там болячки, десь там щось тебе турбує. Тут уже все, тут треба встигнути зробити, що ти запланував, покупатися і на лежаночку гріти кості. Коли Дмитро з дружиною купували хату, то жодної інформації про її історію чи власників у них не було. Але в ході реставрації дещо вдалося дізнатися. Ось, до речі, згадка про рік будівництва, 1836 год. Зараз родина мешкає в старішій половині будівлі. Друга ж частина дому з'явилася значно пізніше. Традиційно українські хати добудовували для майбутніх поколінь. Поповнювалася родина, розширювалася і хата. Погано видно, але я вже дослідив. Це, власне, та фраза, завдяки якій ми дізналися, хто будував цю хату. Це раб Божий Арефа, писали тоді російською, і жена його Агафія. В народі їх називали Гарехта і Гавка, Гафія. 1905 рік. Рехта і його жінка Агафія, які збудували цю хату, на жаль, є жертвами Голодомору. То залишилися в них 3 синів сиротами, і один із них далі жив тут. Ну, це поки що те, що нам вдалося дізнатися. Тут ми хочемо навпаки зберегти саме традиційність, якусь таку українську унікальність. Тобто тут теж не буде витриманий певний центрально-український стиль, але загальна стилістика українського житла буде дотримана. І хоча ця хата не планувалася ні під зелений, ні під жоден інший туризм, гостей у себе Дмитро з дружиною приймають. Садиба в Старих Бабанах доступна для каучсерфінгу, як безкоштовне місце для ночівлі і культурного взаємообміну з мандрівниками з різних країн. Я бачу, що з рюкзаком хтось такий же, як я, ходи-сюди, поїхали в гості. Ну, а для них цікаво, бо я знаю по собі, що якщо ти мандруєш і не знаєш, куди ти взагалі прямуєш і що тебе очікує, то найбільш цінується саме той сюрприз, який тобі місцеві десь зненацька можуть отак от підготувати. І жоден ще не пожалкував. Це, до речі, один із важливих персонажів, місцевий мешканець Сашко, краєзнавець, який нас сюди, можна сказати, і привів. Він по-своєму є нашим провідником, який, до речі, теж дуже багато допомагав нам і тут, і з пошуком інформації, і фізично, і ліпив, і мастив, і білив, і що ми тільки тут не робили. У той час, як реставрація автентичних українських хат починає ставати трендом, Сашко радить звернути увагу на Старі Бабани. Це ідеальне місце для пошуку унікальних об'єктів старовинної архітектури, які поволі руйнуються і потребують реставрації. Хата, якій понад 120 років, точніше 125. Останній господарка Бабадуня жила 2 роки тому, відійшла у вічність і залишила при себе таку згадку. І хата була насправді ще десь на пів метра вищою. Вона плавно входить в землю, входить. Прийшло із землі і туди воно, мабуть, має піти. Побачимо. Традиційна українська хата центральної України на 2 половини, або, як кажуть в нас, на 2 хаті. Тут зберігся сволок, на той час найдорожча частина хати, бо важко було знайти деревину. І такий надпис, прям, я вам прочитаю: «Сей дом состружен або сорожен рабом Божим Сергієм Кирилюком 1898 года, мая місяця, 3-го дня, 3 травня». А Бабадуня, остання власниця, це вже була невістка. Запитували її, типу, класний Ленін, хто це вийшов? А вона каже, це моя мати. От, наприклад, ну це таке, це... А от оцей рушник, тканина домотканна, не основа, а іменно на верстаті виткане. 54-й рік, це коли Бабадуня виходила заміж, їй було придане.
Ще дуже цікава штука, як лава. А оця лава прям така капітальна. Вона зроблена із гранітних стовбів, які прям вшиті в хату. Ось один, і там можна побачити другий. І на цій хаті збирались на вечорниці, пряли кужіль і говорили. І баба Дуня розказувала, що були у них тут весілля. Тут люди сидять, в іншій хаті люди сидять, а інші стоять на вулиці і чекають. Ці поїли, інші зайшли, тут сіли, бо родичів. І в неї було багато, і в нього було багато. Розказувала, як вони святкували 100-річчя. Вже сміялися, що повод випити горілки. Завтра хаті 100 років. І вони зібралися з бабами, це було коли? 24 роки тому. І каже, посиділи тут, хату згадували. Музей, це музей, тільки от якби йому якийсь поштовх. Це будинок 30-х років. Це будинок, він побудований був із самана, але часи проходили і була обложена цегла. А середина залишилася ще глинобитною. Тут знаходилась така піч. Це у нас така є кімнатка, де тут можна і щось і приготувати. Топимо ми зараз грубку. Все це опалюється дровами. Опішня – одне з найдавніших поселень на Полтавщині. Зазвичай перша асоціація, яка спадає при згадці села – це гончарство. Але сьогодні в Опішню приїжджають і ті, хто просто втомився від міста і хоче на автентичний український ретріт. Олександр приїжджав в Опішню до свого діда, побачив навпроти покинутий занедбаний будинок і йому захотілося його реставрувати. Поруч проживав мій дід. Коли ми там з дружиною тут зупинилися на той маєток, ми почали там деякі роки там жити. А напроти був цей будинок, який дійсно був практично занедбаний. І хотілося б все-таки спробувати її реставрувати, зробити і відновити. Почався такий процес більш як хобі, більш як експеримент. Але який буде результат цього експерименту, практично ніхто не знав. Експеримент вдався. Одна відреставрована хата перетворилася на невеличкий відреставрований хутір з фермою. До війни сюди щороку приїжджало понад 1000 відвідувачів. Нині на території етнопоселення вже 4 унікальні садиби. Кожну з них Олександр з дружиною реставрували за власні гроші, з обов'язковим дотриманням її автентики. Деякі речі приходилось поновляти, деякі придбати потрібно було, деякі зробити, практично реставрувати з нуля. До речі, оце унікальний такий диван, ще теж тих зразків. Тут можна його використовувати як диван і можна використовувати його як ліжко. Зазвичай новоприбулим гостям Олександр показує, як топити грубку, а далі вони вже з усім хочуть справлятися самостійно. Всі сучасні зручності в хаті є, тож можна ностальгувати за дитинством в селі, не бігаючи при цьому серед ночі у туалет на дворі. А це хатина 1960 року, побудована з опішнянської цегли та вапняного розчину. Окрім кераміки, в столиці гончарства виготовляли ще й цеглу. Інколи ми вже 12 років цим займаємося, і реально ми бачимо людей, які приїжджають, там, припустимо, з однорічною дитинкою, а через 12 років приїжджають з 12-річною там вже підлітком. Вони приїжджають як до себе додому. Виходить, навіть не маючи бабусі у селі, можна все одно мати цілком сільське дитинство з дровами, вівцями, ставком біля хати і обов'язково смачними сільськими стравами. Тут готується і шпундра в буряковому квасі, тут готується і верещака, тут готується і традиційна піщанська качана каша, тут готуються інші страви, в тому числі і баба шарпанина. У Старому хуторі можна також навчитися народним мистецтвам. Лялькарі, гончарі та ліпщики з глини проводять тут майстер-класи для відвідувачів. Можете побачити такий гончарний круг. Можна виліпити отакий ось
отаку річ. А якщо хтось приїхав з міста на воркейшн, то за потреби народна майстерня стає автентичним коворкінгом. Інколи багато людей приїжджає, щоб дійсно поєднати відпочинок і з працею. То тут є практично всі умови, щоб можна було дистанційно працювати. І хоч війна – складне випробування для всіх, хто займається зеленим туризмом, у планах Олександра розширюватися. Наступний експеримент – відродження на території етнопоселення невеличкого фермерського господарства. Також вони планують запустити для дітей і дорослих освітній квест, щоб діти шукали не покемонів, а, наприклад, артефакти із творів Котляревського і Гоголя. Все, щоб кожен міг трошки більше дізнатися про свою країну. Тому що побачить, знаєте, це красиву фото там десь в Інстаграмі про цю етнічний будинок. А інше це дійсно зайти і надихнутися цією атмосферою. Відчути і доторкнутися до частинки історії. Зелений туризм чи дауншифтинг – усе, що дозволить врятувати зразки старовинної архітектури, має сенс. Хтось готовий відреставрувати старовинну хату для себе, а хтось має бажання відкрити музей для громади. Це реконструкція археологічна, це відбудоване трипільське житло початку 4-го тисячоліття до нашої ери. Тобто приблизно 6 тисяч років тому назад у таких житлах жили трипільці. Ми говоримо про час, коли не було ще міст і держав ні в Месопотамії, ні в Єгипті, десь ще приблизно 800, а то і 1000 років. І в той час найбільші поселення в світі мали площу 50 гектарів. А це 450. А поруч їх тут біля 20, і вони по 200, по 300, по 250. Хоча наш проєкт і мав на меті відшукати найцікавіші зразки української народної архітектури, трипільське житло нас зацікавило. Адже існують теорії про те, що саме тут 6 тисяч років тому були зосереджені найбільші поселення в світі. На площі 4,5 квадратних кілометри було побудовано біля 3000 будинків, які будували з тих самих матеріалів, що й українські хати сторічної давнини. І про те, як саме виглядали ці хати, у сьогоднішніх дослідників є свої припущення. Серед знахідок археологічних є моделі трипільських жител, будиночків. Це супер, що вони їх трохи наліпили. На деяких модельках зберігся орнамент. І це все дає нам можливість чіткіше уявити, якими могли бути трипільські житла. Сьогодні велика розкіш точно знати, як виглядала глиняна хата, збудована 6 тисяч років тому. Це стало можливим завдяки цікавій трипільській традиції – залишаючи хату, спалювати її. Скоріше за все, через виснаження ресурсів чорноземних, тоді чорнозем лише почав формуватися, вони довго на одному місці не жили. Це були часті міграції, переходи через кілька поколінь. Старі поселення вони спалюють. Скоріше за все, знову це були ритуальні спалювання старих покинутих уже поселень. Але так як хата горіла, то висока температура випалила частину житла настільки добре, що вона фактично перетворилася у кераміку. Там залишилися відбитки від дерев'яних конструкцій, інколи там сліди пальців, рук замащування, там є штукатурка. Бо є ще інша думка, що хати не спалювали, а випалювали, і вони були одноповерхові. І люди жили в керамічних будинках з очеретяним дахом, але у випалених керамічних стінах і керамічної підлозі. То ці дві таких точки зору, вони досі ще живі, і вони конкурують, і дискусії відбуваються. Речі, ми проводили 19 років тому експеримент. Ми таку хату збудували, потім її спалили, щоб зрозуміти, як це все відбувається. В наступному році буде 20 років, як ми це зробили. І ми будемо проводити розкопки через 20 років цієї хати. Будемо дивитися, що там воно збереглося, що там під дощем розкисло, а що збережено. Будували це невеличке трипільське поселення археологи, історики і волонтери на справжніх толоках. В 2007 році Володимир зібрав 200 активістів, які під керівництвом фахівців і збудували тут першу трипільську хату. Відтоді толока переросла в щорічний фестиваль,
за ініціативи самих безоплатних робітників. Там кілька сотень приїжджає, тут в глині, так, все потім на розкопки. Все таке, як музейний невеликий фестиваль. Вони, а що, це вже все? Ми не будемо більше збиратися? І ми тоді започаткували щорічний фестиваль «Трипільська толока». Трипільська цивілізація проіснувала трохи більше 2000 років. І нею були охоплені величезні території, не лише в Україні, але й частково в Румунії та Молдові. Протягом цього часу і на різних територіях хати відрізнялися. Але люди, які жили саме на цій землі, мали ось такі великі двоповерхові будинки. Житла були ось такі, двохкамерні, коли ви заходите. Це стіни, перестінок і одна велика кімната. Така, ну, типу, як кімната-студія, можна навіть сказати. Праворуч від входу була піч, купольна, прямо кругле вікно. Біля вікна вівтар, це такий жертовник, це місце, де, скоріше за все, проводили обряди, де можна було помолитися і поспілкуватися з паралельним світом богів. Отут зерно перетиралося до стану крупи. Тут було світло, і тут натирали порцію, а потім уже в горщик і піч. 15 років тому, протягом однієї з експедицій, Володимиру з колегами вдалося відкопати запечену керамічну хатину, яка добре зберегла свої стіни. Це дало можливість заміряти висоту і товщину стін та прольоти між стовпами. Ці дані і стали основою для побудови цієї хати. Їм також вдалося дізнатися, що тисячі років тому трипільці штукатурили стіни. І робили це, маючи лише кам'яні знаряддя праці. Після них на теренах України тинькування відродилося лише у ХХ столітті. Ми повинні на наступний рік, якщо все буде добре і будемо проводити свій фестиваль, ми маємо тут це все поштукатурити, вигладити і розмалювати хату всередині. Давня така ідея створення скансена у мене і в моїх друзів – це створити закрита територія, пару трипільських хат, передягнутися в той одяг, в якому могли би бути трипільці, і от на добу ви живете в той час. Ви харчуєтеся так, ви робите кераміку, ви робите тканину, ви готуєте їсти, ви добуваєте вогонь, тобто ви максимально занурюєтеся у світ минулого. І хоча на сьогоднішній день ми знаємо, що трипільці не є прямими предками українців, але житло все одно має багато спільного. Адже будівничі матеріали нерозривно пов'язані з цією землею. Ну, дивіться, традиція землеробства, вона вже буде від того часу нерозривна на наших землях. Чи підходили інші групи етнічні? Підходили. Чи було змішування, етногенез був? Чи відійшли трипільці повністю, чи частково залишилися тут? Питання теж дискусійне на сьогодні. Але матеріал, який доступний був людям, от який був, такий вони і використовували. Цього разу ми показали вам невелику частину архітектурних знахідок, що нам вдалося відшукати, подорожуючи центральною Україною. Це і автентичні школи Сластіона в стилі українського Ар-Нуво, І столітні мазанки, що тихо руйнуються в селах, подалі від головних доріг. І унікальні млини, що потребують нашої уваги і нашого розуміння. Розуміння, що це все наше. Наші скарби, наша історія і наша відповідальність. Вірю, що гряне страшний український ренесанс, і українська культура війде в душу кожного. Український модерн як історичний стиль залишився на початку ХХ століття. Він дав поштовхи, він дав напрями, він відкрив якісь рішення, які ми можемо використовувати надалі. Ця будівля була зведена на той час сучасною. Якщо ми хочемо створити щось сучасне, нам не можна копіювати минуле, але обов'язково треба це минуле вивчати.